Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми поговоримо про розвиток кіноіндустрії в Україні. З нами волонтер та кінопродюсер Наталія Хазан. Пані Наталія, я вас вітаю. Власне, доброго дня. Перше питання. Цими днями ви презентуєте проект, новий фільм «Дніпро. Блокпост України». Дніпро. Форпост України. Да. Що це за проект? Розкажіть, як він створювався, ваша роль в цьому проєкті? Це проєкт, який пов'язаний з нашим музеєм АТО, який знаходиться в Дніпрі. Коли відкривався музей, ми робили туди, так вже як ми змогли погуглити і дізнатися, першу в світі стрічку у форматі 360, переважно з документальної хроніки. Для такого формату 360 зазвичай або робиться багатокамерна зйомка, або це робиться графікою. Але це музей, і ми мали показати фактаж. Да? І ми робили з документальної хроніки українську стрічку. Я думаю, що ви її бачили. Так, звичайно, музей був. Оскільки був дуже великий резонанс, дуже багато було іноземних делегацій, і музей швидко став протокольним місцем, то з'явилась потреба в англомовному контенті. І ми зробили англомовну версію фільму, який називається «Дніпро Outpost of Ukraine». Це не переклад української версії, це інший продукт. Тобто ми взяли, може, десь відсотків 30 від української версії якісь фрагменти, але повністю це інший продукт з іншими меседжами. Інший відеоряд чи відеоряд той же самий? Інший продукт, інший відеоряд. Я ж акцентую на тому, що це не переклад української версії. Да? І зробили презентацію цього англійського фільму. І він теж набув неабиякого резонансу, і майже всі гості, які були іноземні, вони питали, а як цей фільм подивитись не тут в музеї, а десь. І це проблема, бо панорамний кінотеатр, да, 4 стіни, 360, має бути такий же кінотеатр, щоб ми могли віддати контент, наприклад, як просили Штати, як просили там інші країни, і там крутити його. Колишній міністр закордонних справ пан Клімкін, скільки разів він був, і казав: «Наталочка, вигадайте щось, щоб я міг це розповсюджувати». Коли була президент Естонії, вона після перегляду фільму, от вона повернулась до нас, і перше, що вона сказала, це як я можу показати це своєму народові, і як я можу показати це у Брюсселі. І ми думали, як. І придумали тоді переробити цей фільм у формат віртуальної реальності. Тобто це той же самий фільм, який йде у музеї АТО в Дніпрі, але у форматі віртуальної реальності. Тобто людина в будь-якому місці планети може зайти у YouTube, у додаток YouTube. Там є функція YouTube підтримує 360, нажати це 360 і подивитись цей фільм. Для більшого занурення можна використовувати або окуляри віртуальної реальності, або картбокс для смартфонів. І тоді людина буде опинятися в локації, тобто ефект повної присутності буде. Ви згадали Павла Клімкіна, ви згадали президента Естонії Керсті Кайлюланд. Таке складне прізвище. Так. Хто ще з відомих людей подивився цей фільм? Яка була реакція? Ой, багато відомих людей. Якщо взяти книгу відгуків в музеї, там дуже-дуже багато відомих людей. Це численні делегації іноземні, міністри закордонних справ різних країн, да, дипломати. Це депутати Європарламенту. Дуже багато людей було, які або впливають на прийняття рішень, да, або приймають ці рішення. І я вважаю, що ми тут в Дніпрі, в музеї АТО, дійсно робимо якусь частинку зовнішньої інформаційної політики української.
Таке питання. Власне, цей фільм, як ви вже сказали, демонструвався до цього часу в музеї АТО. Це історичний... І продовжує демонструватись. Це державна установа, яка підпорядкована обласній раді. Ви презентували фільм у Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Чи відчували ви підтримку держави, коли створювали цей продукт? Чому? Ми сьогодні робили презентацію в обласній адміністрації, я поясню. Тому що коли ми робили музей АТО, ну, це класно, коли там є волонтери, бійці, якісь громадські активісти і все. Але ми не змогли би це зробити, от будемо реалістами, без підтримки облдержадміністрації і без фінансування облради. Тобто так, була ініціатива знизу, але підтримка була влади. І обладміністрація як установа, я не маю на увазі зараз минуле керівництво чи теперішнє керівництво, да? Але як установа вона дотична до створення музею. І тому я врахувала за потрібне з етичної, скажімо так, сторони зробити цю презентацію саме в цій установі, завдяки якій було створено цей музей, а відповідно і ці фільми. Ну, власне, таке питання, скільки людей було залучено до його створення, і більш докладно, розкажіть про процес створення цього фільму. Ну, людей небагато, це не, скажімо так, це не той проєкт, який там зйомка, да, велика, масштабна, там велика знімальна група. Тобто тут суто технічні були питання. Той контент, який є, переробити у формат віртуальної реальності. Тобто в нас основна людина, яка цим займалася, це Костянтин Кнюпа. Я хотіла б його озвучити, бо без нього цього б не було б, який розібрався, як це зробити. Це не так просто зробити. І вже Євген Тітаренко, як режисер, оскільки є певні нюанси, тобто ми додали там, там є низ і верх. Да? Тобто людина, коли вдягне окуляри, вона подивиться вниз, вона не може стояти в пустоті. Да? Тобто там є підлога, там є стеля. І дивитися вверх, там теж щось відбувається. Ми додали туди драматургію, ще цю драматургію, як змінюється небо, наприклад, да? Як змінюється там трава, вона зелена, потім вона горить. Ну, тобто режисер ще от додавав туди цю драматургію. А Костя вже робив це технічно, щоб це працювало. Ну, власне, це не перша кіностерічка, якою ви займаєтесь. До цього була стерічка War for Peace. War for Peace. Війна за Радомиру. Так, так. Чи є це логічним продовженням, власне, того проєкту? Ну, мабуть, все в нашому житті є логічним продовженням іншого, да? Якось ми приходимо до чого, да? І досвід попередній, він дає нам щось у майбутньому. War for Peace – це стрічка, яку знімав Євген Тітаренко на передовій, 14-15 рік, і привіз сюди цей матеріал. Тобто ми так і познайомилися на цьому матеріалі, і він запросив мене допомогти, і я побачила, що це реально унікальний матеріал. І так ми вже почали працювати командою, я стала продюсером цього фільму. В той час, коли йде війна зараз, воно, можна сказати, що це логічне продовження, бо до війни я займалася іншими зйомками. Це були веселі якісь сіткоми, наприклад, рекламні ролики, корпоративні фільми і таке інше. Але з війною я бачу себе ще як воїн інформаційного простору, що ми маємо робити такий продукт, який буде розказувати про те, що відбувається в країні, і змінювати думку. Я певна, що творчість може міняти світ. А ця стрічка буде демонструватися лише в інтернеті? Чи, можливо, є якісь вже домовленості з кінотеатрами інших країн? За останню, яку сьогодні... За... Так. Ще раз. Та стрічка, яку ми сьогодні презентували, так, лежить у Ютубі. Угу. Ідея була в тому, щоб людина з будь-якого міста могла зайти в Ютуб і якби опинитися в нашому музеї, в Дніпрі, і подивитися той фільм, який тут в Дніпрі йде. Безкоштовно, звичайно,
Тобто вона в Ютубі? Ну, все ж таки, якась інформаційна кампанія повинна проходити для того, щоб його популяризувати, скажімо, в інших країнах, у тій же Естонії, звичайно. Сполучених Штатах, можливо. Звичайно. Ми зробили, ми ж цей проект робили у партнерстві з Дніпропетровський національний історичний музей, були партнерами в цьому проєкту, та Український культурний фонд, ми виграли там грант. І ті кошти, які ми виграли грантові, вони передбачають ще промоцію певну. Тобто поліграфія, рекламні ходи різні, СММ там, і таке інше. Тобто ми зробили поліграфію, яку я хочу розповсюджити, вже є певні домовленості по суто по цільовим групам, тобто це посольство, це консульство, це ті установи, де можуть бути люди, які, я ж кажу, або приймають рішення, або впливають на прийняття рішень. І це поліграфія, в ній є QR-код, з якого можна швидко зайти на цей контент і подивитись. Так, ми плануємо розповсюдження, ми плануємо, от сьогодні я розмовляла з губернатором і з керівником департаменту зовнішньоекономічної діяльності в обладміністрації про те, що цей департамент буде розповсюджувати лист на всі посольства, на всі свої міжнародні зв'язки, які мають діаспори. Ну, тобто в нас було тут багато гостей іноземних, тобто ми будемо робити широке розповсюдження. Із Штатів мене просили цю фільму, з багатьох країн просили цю ссылку, як тільки ви це зробите, дайте нам ссылку і ми будемо розповсюджувати. Це громадські організації, це наші українці за кордоном, які живуть. Так що ми будемо це розкручувати і ми вам теж дамо цю ссылку і ви теж можете поставити собі це на сайт і теж вкластися в популяризацію. Так, дякую. Власне, ви згадали, що вважаєте себе солдатом інформаційної війни, в тому числі. Це єдина мотивація для того, щоб знімати фільми про війну? Саме про українську війну, яка зараз продовжується. А яка ще може бути мотивація? Перерахуйте ні, варіанти. Ну, наприклад, я не знаю, можливо, до цього у вас була зацікавленість в якихось фільмах до 2014 року, які мали суто воєнну тематику, ну, скажімо. Ні, до 2014 року я з війною була зв'язана ніяк. Абсолютно. Мене ця тема, ну, не то, що вона мене не цікавила, я навіть не мала думки про те, щоб зацікавитися цією темою. Я займалася суто комерційними проектами, які приносили гроші, які були мені цікаві в творчій реалізації і все. Ще частину часу я займалася продажу послуг по постпродакшену. Це спеціальні ефекти, там таке інше. І клієнти були різні, це була Європа, там Штати, і переважно це була Росія, Москва. І з початком війни ми припинили стосунки і припинили взаємодію, і так от воно пішло в інший бік. А це значно вплинуло на фінансову частину? Ну, звичайно. Так. Звичайно. Ну, а як взагалі ви оцінюєте стан сучасної української кіноіндустрії? Ну, зараз вона почала буть. От, і я вірю, що вона буде набирати обертів. У нас дуже багато талановитих людей. Режисерів, акторів, продюсерів. Я рада, що є державна підтримка на такому рівні, яка вона є. Зараз, що в нас знімається багато кіно. То вже там, як там хтось каже, що там той фільм не сподобався, а той сподобався. Це вже, ну, справа смаку, да? Але то, що кіно знімається, і що кіно – це імідж країни, і воно має бути підтримано державою, це безперечно. Ну, а все-таки, от, скажімо, для прориву такого глобального, щоб українське кіно знали за кордоном дуже добре, що потрібно? Це лише кошти, чи це зацікавленість людей, це якісь талановиті люди? Ну, от що потрібно для того, щоб українське кіно, хоча б не на рівні Голлівуду, але близько, скажімо, до того було? Ну, українське кіно вже знають за кордоном.
Наші фільми представлені на різних фестивалях. Хотілося б, ми до цього йдемо. І в нас, я вважаю, все для цього є. І реакція глядачів західних, от ми, наприклад, їздили минулого року разом з Ахтемом Сейтаблаєвим, їздили в Лондон і презентували, Ахтем показував «Кіборги», а ми показували «War for Peace». Тобто він показував художній фільм про війну, а ми документальний фільм про війну. І по реакції глядачів, що їм це цікаво, що вони плачуть, вони сміються, вони співчувають тому, що відбувається на екрані, вони потім не відпускають і ставлять питання. Наш продукт, він цікавий, так. І треба вкладатися в його розкрутку. От, ми, до речі, з Ахтемом ми їздили в рамках Дні українського кіно десь, да, і показували наші фільми в Штатах, Канаді, Великобританії і так далі. Тобто держава підтримує, і це правильно. Я думаю, що ми будемо тільки набирати обертів. Ну, от ви говорите про державну підтримку, фінансову в тому числі, але, скажімо, той же Голлівуд, він створювався приватними підприємцями. Чому українському кіно зараз вкрай необхідна саме державна підтримка? І чи можливо у майбутньому, що приватний сектор буде зацікавлений у створенні кінострічок для того, щоб отримувати якусь, скажімо так, якийсь прибуток? Ну, приватний сектор в нас теж є. Є інвестори, які фінансують. Тобто є фільми, які частково профінансувала держава, а частково це приватні інвестиції. Але чому держава має фінансувати? Бо є фільми, ну, так звані попкорнові. Вони, я не кажу, що вони погані, да? Це фільми ну, для того, щоб розважитись, які приносять касу і приносять збори, і приносять прибуток для тих, хто його створював. А є ідеологічні. От я за те, щоб підтримка була перш за все якогось ідеологічного кіно, щоб показувати нашу державу. Це не обов'язково тільки фільми про війну. От зараз йде війна і всі фільми мають бути про війну. Ні. Але показувати нашу державу як європейську державу, як сучасну державу, як цікаву державу. Люди в нас красиві, їжа в нас смачна, в нас локації, да? Ну, природа в нас шикарна, де робити зйомки. Залучати сюди іноземців, щоб тут вони теж знімали на наших локаціях. Але чому все-таки значна частина фільмів українських не окупається на сьогоднішній день? Приводили таку статистику? Ну, це таке, скажімо так, довге питання, бо є прокатчик. І прокатчику треба збори. І звичайно, що фільм, там, наприклад, з Брюсом Уіллісом принесе більше коштів, ніж фільм там, якогось режисера з України, там, про щось. Тому є ну, суто комерційна складова. Да, комерційна складова. Тому українські фільми в прокаті, ви ж бачите, що це там кілька показів всього, це не дуже зручний час. Це, що, ну, це історія з прокатчиками. А чи вважаєте ви за можливо, скажімо, залучати якогось того ж Брюса Вілліса в наше кіно, чи створити свого? Ну, чому свого? Ні? Зараз да. Ну, вийде на екрани, хочу подивитися там того ж Захар Бєрку, копродукція, да? Коли залучений був актор. Був фільм, копродукція, мені дуже сподобався «Межа», який йшов у нас, йшов в Європі. Копродукція «Донбас», «Лазниці». Дуже цікавий фільм, дуже, ну, ну, реально крутий. Я думаю, що ми йдемо вірним шляхом і треба з нього не звертати. Давайте поговоримо зараз безпосередньо про вас. В принципі, це в контексті нашої розмови про фільми, що стосуються війни. Громадський знає Наталю Хазан як волонтера, починаючи з 2014 року. Чому ви вирішили стати волонтером і чи займаєтесь цією діяльністю зараз, чи їздите до Донбасу, до вільного Донбасу? Ну, таке питання, Андрій, чому ви вирішили стати волонтером? Ну, так же не відбувається в житті, що ти такий сидиш і думаєш, чим би зайнятися? О,
вирішує стати волонтером. Ну, воно не так в житті відбувається. Я займалася громадською діяльністю вже більше 20 років. Але до війни це було переважно екологічної направленості. Акції і то, в чому я брала участь, це то, що стосувалося навколишнього середовища. Але прийшов Майдан, і ясно, що я була там на тому Майдані, і потім почалась війна, і питання не ставало, чи стати волонтером, чи не стати волонтером, чи робити щось в цьому напрямку, чи не робити. Воно логічно повело по життю. Пішли перші поранені у травні місяці 2014 року. Я пішла просто в військовий шпиталь за логікою, бо мама в мене хірург, я так... Медицину знаю тільки по тому, що мама хірург, да? Тобто я ніякого відношення до медицини не маю. От. Я пішла в хірургію, думаю, якщо поранення, то це хірургія, ну це явно ж, да? Не терапія, ні щось. От. Я пішла до хірургії, спитала, чим я можу допомогти. От в мене є рука, є час, чим я можу допомогти. Я сиділа в хірургії там кілька місяців, просто допомагала там. А потім це ж все як сніжником було. І коли стався Іловай, стало зрозуміло, що це не зупиниться швидко, що це, на жаль, надовго, і ми маємо на зараз вже шостий рік. І вже об'єми допомоги і якість цієї допомоги, вона ж, ну, стала іншою. Ну, чи займаєтесь зараз цією діяльністю? Так. Так, ну, власне, розкажіть про це, якої допомоги потребують і ті ж поранені, які до нас поступають, ну, фактично, кожен день, звичайно, не в такій кількості, як після Іловайська чи після Дебальцево. У чому вони відчувають потребу? Що стосується поранених, то в нас Губа Тетяна Петрівна, яку знає вся країна, вона як з 14-го року займалась пораненими, так і займається. Да? Вона курує цей процес. І я думаю, що більш детально по поранених ви можете запросити її в ефір, і вона розкаже. Але в музеї АТО, про який ми говорили на початку нашої бесіди, є скриньки, куди можна кинути кошти на поранених. Це може зробити кожен мешканець нашого міста або гость. І внести свій внесок для поранених. Бо поранені в нас лежать не тільки в військовому шпиталі і в лікарні імені Мечникова. Да? Це і мікрохірургія кісті, 16-та лікарня. Це різні лікарні, які цивільні лікарні, де знаходяться військові поранені. І вони потребують допомоги на лікування, тої чи іншої. Безумовно, щось закриває лікарня, щось якось ще відбувається, але допомога потрібна. От саме швидкий шлях, да, це от скриньки, які стоять у музеї АТО. Ну от ви, зокрема, стояли біля витоків такого проекту, як «Вокзал Дніпро», якщо я не помиляюсь, це 15-й рік був. Яка доля цього проекту і взагалі, чи займетесь ви ним зараз? В березні 15-го року, в кінці березня, я написала в Фейсбуці пост, що є така ідея, зробити місце відпочинку для бійців на нашому вокзалі. А чому така ідея? Тому що постійно були звернення. Переночувати або посидіти, перечекати там до потягу. В нас же Дніпро як перевалочна точка, да? Транзитна точка. З війни, умовно кажучи, маршруткою доїхали до Дніпра, а з Дніпра вже потягом або автобусом кудись за напрямком, куди людині треба. І постійно були ці звернення. Ну, всіх додому до себе не забереш. Ну, ні я, ні інші волонтери, ну, не можуть собі це дозволити. І тому виникла така ідея, щоб на вокзалі зробити місце відпочинку для бійців. Я написала пост, що хто готовий підтримати цю ідею, давайте зустрінемось у Фонді оборони країни і вирішимо, як це зробити. Прийшли люди, яких я переважно не знала. Ми поспілкувалися і за тиждень ми вже відкрилися. Так, ну і далі, от як зараз? І далі, до сьогоднішнього дня ми працюємо в цілодобовому режимі і не зачинились ані на годину. З минулого року ми маємо фінансову підтримку від міського бюджету. Чи кожен день нові бійці приїжджають на вокзал?
ну, безпосередньо. А як ви думаєте, скільки бійців через наш вокзал проходять на добу? Як ви, як мешканець нашого міста, вважаєте? Скільки? Зараз. Зараз, так. Ну, я думаю, десятки. Ну, скільки, назовіть цифру. Ну, не будемо гадати, ну, 50, я скажу так. Не менше 200. Не менше 200. Так, коли ми відчинялись, це було 500-550 на добу. Ми не знали масштабів взагалі цієї трагедії. Ми все спланували, ми там дорослі люди, в нас якийсь певний досвід був в бізнесі, але ні у кого не було досвіду місця відпочинку бійців. Ну, просто не було, да? Не було війни. І Наташа Шишенда, яка досі є куратором, незмінним нашим куратором, просто вона прийшла за цим постом, я її не знала. Вона сказала, я топ-менеджер у минулому, я керувала мережею магазинів, давайте я буду куратором. Я говорю, давайте, думаю, якщо людина топ-менеджер, вона розуміє, як керувати колективом, організаційні процеси, супер, давайте. І от так Наташа до сьогоднішнього дня є куратором. Але ж досвіду ні в кого не було. Ми зробили якісь закупки, воду, чай, каву, цукор, смаколики, щось там обладнали. І ми так спокійно собі придумали, що то, що ми купили, нам вистачить, ну, місяця на півтора точно. За тиждень того не було. І тоді я вже почала постійно писати пости, дзвонити людям і просити, що ви їдете через вокзал. Ви уїжджаєте або зустрічаєте когось, занесіть там пачку чаю або пачку печива. 10-20 гривень, ну, не сильно вплинуть на кишеню. А воно потроху-потроху і в нас збирається. І отак ми і живемо. Якщо можна коротко, лишається мало часу. У нас чи стикались ви у своїй роботі з волонтерами нечистими на руку? Я не хочу про це говорити. Ви знаєте, подібне завжди притягує подібне. От, якщо ми говорили до цього про вокзал, от у нас всі різні, всі різні. І возраст нас від там, 16 років до 70 років там, з чимось, хто в нас чергує. Але всіх об'єднує порядність. Патріотизм, такий не на словах патріотизм, а от реальний патріотизм. І інші гарні людські якості. Так що я не хочу говорити про інших волонтерів, але я певна, що завжди подібне притягує подібне. І якщо в колективі, навіть в великому колективі, трапляється щось там не так, колектив і зживає цю людину. Ну не буде. От якщо колектив здоровий, в ньому не буде затримуватись якась, скажімо так, непорядна людина. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з волонтером та кінопродюсером Наталією Хазан. На все добре.